Селище Орілька – Лозівський район, понад 150 кілометрів від Харкова. Колись, коли працював цукровий завод, тут жили близько 5 тисяч людей, розповідають місцеві. Зараз удвічі менше. У цьому будинку наприкінці грудня сталася пожежа. Спалахнула о 7 вечора, горіло 20 квадратних метрів літньої кухні. За оцінками місцевих рятувальників, пожежа була середньою. Вогонь гасили майже годину. Коли закінчили, на згарищі знайшли тіло загиблого чоловіка. Вогонь ще до приїзду лозівських рятувальників загасили сусіди, розповідає Олег Ракосій. Він мешкає за півсотні метрів від будинку, який згорів. І почали відрами заливати повністю все. Ну і залили, коротше, ряду приїзду. А наша пожарка хлопцям дзвонить, і вони дзвонили, що там, чуємо шифер, ну, а виїжджати запретили. Чоловік говорить про Орільську пожежну охорону. Її закрили у грудні. За 60-х років минулого століття вона належала цукровому заводу. Коли той у 2004-му зупинився, перейшла у спадок Орільці. Це пожежна частина, яка знаходиться 70 год. Із них я роблю тут 35 год. Своє місце роботи показує колишній керівник орільських пожежників Петро Шириня. Розповідає, торік тут працювали 9 людей – водії та рятувальники. Отут у нас не дуже далеко Копані село, там котлети жарять, там продають, ну, у них там по-своєму. Ну і вічно забуваю щось виключити, так ми 2 рази вже котлети тушили. Гуму купували для ось цієї машини. Їй близько 40 років. Сакзавод розібрали, машину списали, і вона зараз нема документів, номерів. Володимир Жайворонок пожежником в Орільці пропрацював 2 роки. Раніше був водієм. Каже, гасити пожежі його навчав начальник. Рукава викидувати, як соєдиняти, як що. Ну, щоб друг друга бачили, водії пожежі. Ну, в общем, як би. Саме основне навчили. Страшно, що поселок може згоріти. Якщо колись буряни обкашували, зараз ж ви бачите, скільки бурянів. Буряна тут загоріться, піде додому, многоетаж, і згорить, поки лозова приїде. Протягом минулого року до Орільки з Лозової, де розташована державна пожежна частина, приїжджали 2. Інші пожежі, їх було зо 20, гасили місцеві рятувальники, каже Шириня. Цифра 1, 2, 3. У кінці минулого року Орілька приєдналася до Лозівської об'єднаної територіальної громади. 11 грудня голова громади Сергій Зеленський видав розпорядження і припинив роботу місцевої пожежної охорони в Орільці. Юридично такої охорони й не було, пояснює перший заступник Олександр Житков. Вони були в складі, в штатному розписі селищної ради, як її працівники, а не як пожежники. Вони були не екіпіровані, вони не обучені, вони не були застраховані. Щоб легалізувати пожежну охорону в Орільці, треба було виправити недоліки, купити форму і ще одну автівку, розповідає Житков. Це коштує близько 11 мільйонів гривень. На утримання рятувальників потрібно ще 2 на рік. Витратити такі гроші на Орільку з бюджету громади депутати міськради не погодилися. Прошу депутатів голосувати. Пропозиція відхилена. А міська рада має дефіцит 37 мільйонів на власні повноваження. Це не є функцією міської ради, це є функція держави – забезпечувати пожежну безпеку населення, виїздити на ці надзвичайні ситуації. В цю сторону у нас теж там складні дорожні умови. Орілька розташована на краю Лозівської громади. Відстань між нею та центром – 30 кілометрів. Державні рятувальники приїжджають їх за 40 хвилин, розповідає їхній начальник Євген Шевченко. Так було і того грудневого вечора, коли загинув чоловік. Через Панютина маршрут руху один, через Миролюбовку, і є інший маршрут руху через Петропілля. За цим шляхом на даний час ми рухатися не можемо, тому що там максимальна швидкість руху близько 15 кілометрів, пошкоджене дорожнє покриття через Петропілля. У громади є 2 державних підрозділи рятувальників – у Лозовій та у селищі Краснопавлівка. Відтепер загоряння в Орільці вони будуть гасити вже без допомоги місцевих пожежників.
Середня швидкість тактично прийнята розповсюдження пожежі – 1 метр за 1 хвилину. От, як правило, на такій відстані, прибуваючи до місця пожежі, це вже вогнем повністю охоплені будівлі. За словами першого заступника голови Житкова, Лозівська громада пропонує Держслужбі з надзвичайних ситуацій створити в Орільці свій підрозділ. У ньому, відповідно до норм, має працювати 14 людей. Але ні фахівців, ні грошей у держбюджеті на це немає, каже начальник Лозівського райвідділу Держслужби з надзвичайних ситуацій Віктор Мусієнко. У нас штатів немає. Як дадуть нам штати, будь ласка, ми відкриємо, звісно, цей пост. А поки немає штатів фінансування, ми це не можемо нічого зробити. Ця місцева пожежна охорона була фінансувалася за счет сільської ради. Зараз сільську раду сократили, ОТГ, вони повинні її фінансувати. Торік на утримання пожежної охорони Орільська селищна рада зі свого бюджету витратила близько 800 тисяч гривень. Це на зарплату, опалення та бензин. Грошей на нову форму, оформлення документів не було, розповів колишній селищний голова Орільки Іван Крикун. Під час ліквідації цукрового заводу воно нікому їм не потрібно було, вони просто залишили нам приміщення, залишили машину і уїхали. Ми виготовили технічну документацію на приміщення, ми не змогли виконати тільки у державній реєстрації в ГАІ, ми перереєстрували, тому через те, що вони нам не залишили документів на саму машину. Ми були бідні, ми не могли шикувати і купувати нову форму, нові машини, але ми робили все для того, щоб машина була в нас бойова, виїхали, потушили пожар, спасла людей. Оце така була задача. Резина нова, машина чиста, добра, красива, а виїжджати не дають. Керівник пожежної охорони говорить, у цьому приміщенні будуть до березня. Частина рятувальників шукатиме нову роботу, інші підуть на пенсію. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харківщина.